Автомобільна першість ярмарок 4х4 проходила цими вихідними у мікрорайоні Дахнівка. Випробувати своїх залізних коней до Черкас завітало близько півсотні автомобільних екіпажів з усієї країни. Такий захід проводять у нашому місті щороку. Цього разу організатори вирішили відійти від стандартного формату змагання. Турнір проходив у форматі джип-тріал. Завдання кожного екіпажу полягало у тому, щоб пройти трасу із низкою перепонів за якомога коротший проміжок часу. Вболівати за учасників автомобільної першості зібралося близько 500 глядачів. Кращих визначали у 4 класах – мото, квадра, підготовлені автомобілі та стандартні автомобілі. У змаганнях взяли участь понад 30 екіпажів із Черкащини і близько 15 з інших міст. На переможців змагань чекали кубки, грамоти та цінні подарунки від спонсорів.